Доброго вечора. Сьогодні середа, 27 квітня. І до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який познайомить вас з основними подіями в місті та районі. Сьогодні у випуску. «26 квітня біля меморіального пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи пройшов мітинг-реквієм, приурочений до 30-х роковин Чорнобильської трагедії. Продовженням вшанування пам'ятної дати стало тематичне дійство «Чорнобиль через роки і серця». Далі в нашому віснику інформація від управління Пенсійного фонду України в Миронівському районі. Минулої п'ятниці відбулася спартакіада до призовної молоді району. 22 квітня Миронівська школа мистецтв продемонструвала справжнє сузір'я талантів під час звітного концерту хореографічного відділення. А зараз до вашої уваги новини спортивного життя району. І на закінчення прогноз погоди від миронівських синоптиків. Про це більш детально далі у випуску. Вчора, 26 квітня, виповнилося 30 років з дня Чорнобильської катастрофи. Про вшанування пам'ятної дати наш наступний відеосюжет. 26 квітня 1986 року. Це чорна дата, що позначає одну з найтяжчих трагедій в історії людства. Провела болісну межу, яка розділяє наше буття на до і після Чорнобильське. Ще й досі ми не оцінили сповна чи бодай осмислили наслідки жахливої аварії. На долю нашого народу, який, здавалося, вже пройшов через усі біблійні випробування, випав і цей найтяжчий тягар. Минуло 30 років з дня страшної трагедії. Отож, керівництво району і структурних підрозділів районної державної адміністрації, установ, підприємств, ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, жителі міста зібрались біля меморіального пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи, щоб вшанувати їх пам'ять. Опоминальний молебінь провів отець Володимир, який звернувся до присутніх з проповіддю. Ми не раз чули, що найважливіше – це є людське життя. І дійсно, нам життя дається лише раз. І життя це є надзвичайно коротке. Але якщо найважливіше і найцінніше – це наше життя, то що тоді заставляє військових, або ліквідаторів, або і служби надзвичайних ситуацій людей ризикувати своїм єдиним життям для того, щоб врятувати незнайомих часто собі людей. Значить, дорогі во Христі, є щось важливіше, аніж людське життя. І в нас є щось таке, що ми заради чого готові віддати своє єдине життя і навіть стати калікою. Що ж це таке? Це є те, що робить нас людьми. Це є наші цінності. Це є наша совість. Це є наша любов до ближнього. І саме те, це робить нас людьми. А без цього ми будемо нелюдями. І життя наше, хоч і будемо ходити по землі, буде пусте і буде непотрібне. Ось чому рятували люди під час Чорнобильської аварії,
один одного і самі помирали від випромінювань. Тому що була біда і потрібно було цю біду гасити. І ми до віку будемо вдячні тим, хто віддав своє єдине життя для того, щоб допомогти іншим. І ми до віку будемо за них молитись. І пророцтво дійсно апостола Іоанна Богослова справдилося. І зірка полину дала про себе знати. І ця катастрофа навіть була описана в Откровенні Іоанна Богослова. І ми, дорогі во Христі, достойно будемо шанувати і молитись за всіх ліквідаторів і за всіх, хто померли і загинули під час великої цієї біди. А тим, хто ще з нами зараз тут стоїть, даємо велику надію і молитву, що Господь дасть їм багато років щасливого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Голова районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод наголосив, що кожен повинен робити все можливе, щоб таке лихо більш не повторювалось. Шановні присутні, ми сьогодні зібрались у цьому святому місці для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, чорнобильців, які 30 років тому, не шкодуючи свого життя, не шкодуючи свого здоров'я, рятували нашу Україну, а мабуть і увесь світ, для того, щоб ми сьогодні жили, радувалися цьому життю, народжували дітей. На жаль, час не можна зупинити. І колесо історії ніколи не повернути в зворотньому порядку. Але слід пам'ятати. Пам'ять про героїв Чорнобиля назавжди буде прописана золотими буквами в історії нашої держави. А ми повинні жити і кожен на своєму місці робити все можливе і неможливе для того, щоб от такі гіркі сторінки нашої історії більше ніколи в нашій державі не повторювалися. Всі присутні схилили голови під час хвилини мовчання в знак скорботи і вічної пам'яті. Міський голова Віталій Миколаєвич Савенко зауважив, що сотні представників різних професій Миронівщини – водії, правоохоронці, дорожники, зв'язківці, будівельники, медики, працівники побуту і торгівлі – брали участь в ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції в 30-кілометровій зоні. Голова Миронівської організації Ради ветеранів України Ігор Самійлович Савченко нагадав страшну хронологію тієї Чорнобильської катастрофи. 30 років по тому, як сталася сумна і трагічна подія, в ніч на 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія, яка ніколи не зникне з нашого і нинішнього, і майбутніх поколінь, не тільки на Україні, а й у всьому світі. На 4-му енергетичному блоці вибухнув реактор, який викинув майже, в якому знаходилось майже 190 тонн радіоактивного палива. Це привело до великого випромінювання, яка була в 300 разів більше, ніж атомна бомба, яка скинута була на Хіросіму. Радіоактивна хмара полетіла не тільки по Україні, вона вийшла за межі майже Європи, докотилася до Португалії, Швеції, докотилася другим крилом аж до Китаю. На ліквідацію наслідку аварії було кинуто величезні сили і кошти. Майже 40 міністерств і відомств направили своїх людей на ліквідацію цієї гігантської катастрофи. В Чорнобильській зоні перебувало тоді одночасно 260 тисяч чоловік.
радіоактивні викиди забруднили 55 тисяч квадратних кілометрів території України. Постраждало 3,5 мільйона мешканців України, в тому числі 1,5 мільйона дітей. Жодна з наших домівок не була приспособлена до такого страшного лиха. Про цю страшну катастрофу ще замовчували через те, що вона була, атомна електростанція була побудована спеціально для для забезпечення електроенергії радіолокаційної станції, яка й до сих пор ще стоїть і знаходиться там на території Чорнобиля. Вона представляє собою гігантську споруду. Це висотою 150 метрів і довжиною пів кілометра металевої конструкції, які потребляли стільки електроенергії, що два реактори не могли забезпечити її потребну. Коли вона включалася ця, вона, воєнний цей об'єкт називався «Дуга-2», тому що вона забезпечувала стеження за літаками і протиракетними установками на протязі до 3000 кілометрів. Вона досягала навіть Заполярня. Таких радарних установок на Україні було дві. Одна в Ніколаєві, Дуга-1, а друга на Україні, Чорнобилі. Із-за цього, що вони були засекречені, що вони були таємні, через те ми тільки узнали аж через треті сутки, що така трапилась катастрофа. У нас у Мироновці ми вже узнали аж 1 травня, коли пройшла демонстрація, секретар райкома зібрав і сказав: готовтеся, збирайте людей і відправляйте туди, вивозити і людей, і майно, і все те, що, і надавати ту допомогу, яку потрібно було. Нас обурює й те, що зараз не цінять тих ліквідаторів, тих людей, які скільки вклали свого здоров'я, життя у ліквідацію тих наслідків, які ми до сих пор ще не можемо оцінити. Обурює й те, що народні депутати, наші обранці, зняли повністю всі пільги для людей, які знаходяться в четвертій категорії. Своїм здоров'ям заплатили за ту ліквідацію цієї катастрофи. Президент оголосив цей рік роком вшанування ліквідаторів та пам'яті жертв Чорнобильської аварії. Але ж нам не потрібні обіцянки та оголошення. Ми не повинні забувати про самопожертву ліквідаторів, адже багато з них уже, на жаль, відійшло в вічність, врятувавши життя майбутнім поколінням. Представник Миронівської організації ветеранів Чорнобиля Валентина Григорівна Колісник з болем в серці згадувала про ті дні. Це наше таке невелике братство чорнобильців, яке живе в нашому Миронівському районі. Дивіться, сьогодні йде дощ, плаче природа. На ця квітуча, буяюча зелень була і 30 років тому. Цвіли сади, буяло все красою і прекрасною весною. Люди робили свої повсякденні справи. І можете собі уявити, що оця катастрофа, яка трапилася, була в невіданні людей. І тільки окремі підрозділи наших організацій і всіх підрозділів, що знаходяться не тільки в самій Миронівці, а взагалі по країні, були призвані до того, покликані допомогти у тій страшній катастрофі. Це така катастрофа, яка не має аналогів у світі і по своїй такій міцності сама сильніша. І це ми дізналися тільки сьогодні, тільки тепер. Тоді ми нічого не відали. Та влада, яка була, дійсно, вона в чомусь була дуже позитиву багато. Але тоді приховувалося справжні новини про цю страшну трагедію. Весь світ про це знав, але ми про це не знали. Пішло дуже швидко, були мобілізовані пожежні, військові, були автомобілісти, служби побуту, служби
громхарчої торгівлі, всі галузі народного господарства бувшого Радянського Союзу були прикликані і на цю страшну, можна сказати, війну з мирним атомом. Як вам сказати? Може, краще того, що ми не знали, не було такої паніки. І ми виконували чесно і добросовісно всі свої обов'язки, кожен на своєму відведеному місці, куди поставила і покликала наш держава, і в той час і партія. Я вам скажу, довелося зустрітися, приїхати в той край і подивитися на цю прекрасну природу, незайману, чисту, і навіть не вірилося, що у нас відбулося таке лихо. Але дякуючи організованості, спланованості, ціле направленості всього українського народу і всього народу бувшого Радянського Союзу, ми подолали. І ця аварія, яка могла становити загрозу не тільки для нашої країни, а для всього світу в цілому, тому що це не була одна бомба Хіросіми, а це було у десятки тисяч більше. Що хочу сказати? Хочеться звернутись до кожного з вас. Ми сьогодні вже далеко не молоді люди, а тоді ми були молоді, здорові, наповнені життя і енергії. Ми йшли, виконували свою роботу. І просто боляче сьогодні, коли вже ми здобули незалежність і думали, що це трапилося в серці нашої України, і за нас повинна думати наша влада, і піклуватися про тих людей. Адже в той час з'явилась така категорія людей, як переселенці, евакуйовані, діти, які дуже понесли дуже великі втрати від того, що вони отримали таке велике навантаження променеве. І понесли дуже великі втрати людському факторі. Хотілося б, щоб з самого початку нашої незалежної України було приділено відповідна увага нам, кожному з нас, щоб було піклування, тому що нас, на жаль, покидає здоров'я. Люди дуже хворіють, люди обмежені у своїх можливостях, але з кожним роком для нас це ставить дуже серйозні проблеми і перепони. Я вам скажу про те, що ми люди, багато не вимагаємо. Дайте нам те, що передбачено законом про Чорнобиль. Дайте цій категорії людей належне те, що вони отримувати повинні. Але ж ви знаєте, що значну пенсію більшу там отримують, може, якісь десятки, сотні людей, а тисячі людей, десятки тисяч, які дуже багато приклали до цієї значної роботи, не отримують сьогодні майже нічого, тому що на мінімальну пенсію прожити сьогодні ліквідатору, який має десятки хвороб, проблем і не тільки, неможливо. Я просто, знаєте, що я говорю від того, що в мене завжди є надія на те, що ми живемо в своїй країні, маємо свою владу ніби, ніхто вже нам ніякі партії не керує, а живемо ми з кожним роком, я би сказала, все гірше. Ви подивіться, ми вже останні 5 років, коли ще, я вам скажу, влада при Януковичу, ми відсудили свої пенсії. Пенсії, які хоч давали якесь достойне життя, потім все це відмінили. І нас, можна сказати, кинули на призволяще. Але ми постійно йдемо в боротьбі. Ми маємо велику надію і будемо боротися, щоб нас почули, щоб ми були захищені не тільки на словах, а на справах. І не тільки просто так голослівно говорити, так як це було, як оголошено було, що рік 2016, то є роком Чорнобильської катастрофи, а потім про це зразу забути. Де ті закони, за які ми вже більше 5 разів в цьому тільки році стояли на майданах, які тільки є в Києві? Де ми відносили всілякі резолюції, прохання? Нас зустрічали
Нам обіцяли і нас не чули. Як дуже боляче, що 23 березня ми стояли, багатотисячна наша акція була в Києві. Ми йшли від пам'ятника Шевченко, від університету Шевченко, пройшли весь Хрещатик і дійшли до Грушевського і дуже хотіли бути почутими. Це були люди, ліквідатори усієї України. Багато людей вже не мають на сьогодні здоров'я, щоб прийти і відстояти, може, право якогось ліквідатора, який сьогодні не має самих найменших можливостей для життя. Ніхто нас не чує. І напередодні закон 2093, який вже був у Верховній Раді проголосований, президент наклав вето. Чому ми туди їдемо? Ми що? Нам обіцяли на Майдані, що вони прийдуть і нас почують. Вони що, оглухли? Вони тільки чують себе, свої амбіції. Ми хочемо запевнити. Сьогодні такий день пам'яті. День пам'яті страшної трагедії, про яке не повинні забуватись ні сьогоднішні, ні прийдешнє покоління. Тому що люди відстояли, рятували світ. Ми не закінчуємо свою акцію, але в сьогоднішній день я хочу все одно на позитиві звернутися до всіх, і до владних структур, і до вас, шановні. Будьмо ми всі в єдності, будьмо побожні і поважні одне до одного. Любімо одне одного, поважаємо одне одного, захищаємо одне одного і будьмо добрими. Адже ви знаєте, без добра нема нічого в світі. Допомагайте одне одному словом, якоюсь справою, своїм теплом. І Господь почує нас. Адже ми всі ходимо під ним і всі просимо його захисту і його святого благословіння. Я хочу побажати вам, щоб всі ви були здорові, щоб були всі здорові діти на всій землі, на нашій рідній ненці Україні. Хай буде тепло, радість, світло і прекрасне життя у кожного з вас. Від імені ліквідаторів, які були там в ті страшні години трагедії, виступив Ігор Леонідович Позняков. Можна дуже багато розповідати про ті часи, про те, як нам, працівникам Миронівського відділу внутрішніх справ, які майже 100% приймали участь по ліквідації, не давали можливості одягати засоби захисту, про те, як виганяли людей на демонстрацію 1 травня, про те, як не випускали людей із зони для відселення. Такі були вказівки. Про це багато вже написано, багато відзнято. Тільки на прочут пізно. А те, що вже написано і відзнято, чомусь його ніхто не читає із наших можновладців на верхах. Можемо тільки подякувати нашому районному керівництву, хоч яке іноді повертається до нас лицем і надає посильну допомогу. А цирк у Верховній Раді, який ми з вами щоденно бачимо по всіх каналах телебачення, де тих, кого ми обирали, тих, які багатьох із нас купили за пластикові вікна і кульки з гречкою, тепер забулися про нас, про всіх. І якби ці люди хоча б на 20% дбали про нас, так як дбають вони особисто про себе, повірте мені, ситуація була зовсім іншою. Ми зараз з вами жаліємося, які в нас погані дороги, які в нас погані умови. Уже сказано, що і доказано, що нам на реструктуризацію і ремонт всіх доріг в Україні потрібно всього-навсього 8 мільярдів доларів. Так от, за рік з цього бензину, що ми платимо разом з вами,
В державу поступає 4 мільярди, і вони зникають. У нас нема доріг, у нас нема лікарень, у нас вже платні дитячі садочки, платні школи, платні навчальні заклади, знищується профтехучилище. Виникає запитання, а хто буде працювати на заводах, фабриках і полях? Незрозуміла ситуація. Ніхто нам не розказує, яким шляхом ми йдемо, куди ми йдемо. Ми кинуті всі з вами на призволяще. Єдина наша сила, краще не скажеш, чим сказала Валентина Григорівна, в єднанні. Один із позитивів, єдиний може, з цієї трагедії, що в 86-му році всі українці об'єдналися, всі стали як одна сім'я, в тому числі і там, в тій зоні, наскільки було дружнє людське відношення, наскільки всі браталися, всі були рівними, всі друг другу допомагали. Хотілося, щоб так було завжди між нами. Хочу вам побажати, щоб через 10 років на 40-річчя оцієї біди ми зустрілися разом отут усі отаким же колективом. Щоб ми не хворіли і не вмирали. У нас на сьогоднішній день із числа тих юних, молодих лейтенантів, старших лейтенантів і капітанів вже не стало 5 чоловік. Практично кожен, хто тут присутніх, з цілою купою хвороб, єлі пересуваються, кожному робили операції і на серці, і на всіх. Тому прошу вас, давайте будемо людьми, давайте будемо єднатися і давайте разом будемо добиватися тих прав, які передбачені законом, який, на жаль, як і в інших сферах, практично ніде не виконується. Дякую вам. Миронівська поетеса Галина Васильівна Щербак прочитала власний вірш, приурочений до Дня Чорнобильської катастрофи. Розсіявся полинь по Україні, вже 30 років Прип'ять Дянабат. По зоні все ще ходять чорні тіні, шахтар, пожежник, лікар і солдат. Вони ще й досі землю захищають від чорної страшної сатани. І тихо вже вкотре помирають, без вибухів, без куль і без війни. А журавлі курличуть в небі синім, все кличуть їх ставати свої ряди. Ви придивіться, у ключах віднині ми можемо своїх друзів віднайти. Журавлики, журавки, відлітайте, ми закарбуємо той пекельний час, а вам у слід гукаєм, прощавайте. Ми пам'ятати будемо завжди вас. Ліквідатори, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, чесно виконували свій громадянський і професійний обов'язок, рятуючи Україну і світ від смертельної радіаційної загрози. Пам'ятаймо, що подібне ніколи не повторювалось. Продовженням вшанування 30-х роковин Чорнобильської катастрофи стало тематичне дійство «Чорнобиль через роки і серця». Цього ж дня у районному будинку культури було проведено тематичне дійство «Чорнобиль через роки і серця», під час якого голова районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод та керівник апарату районної державної адміністрації Ігор Валерійович Паришкура вручили ліквідаторам аварії нагрудні медалі та грамоти Київської обласної державної адміністрації з матеріальною допомогою за особисту участь і героїзм, виявлені під час ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній електростанції, багаторічну сумлінну працю, активну громадську роботу та в зв'язку з 30-ми роковинами Чорнобильської катастрофи. Очільник району Ігор Іванович Черногод вкотре подякував ліквідаторам за їх подвиг. Всіх присутніх подякувати вам за те, що ми
живі, що ми живемо. Ми маємо завдяки вам можливість народжувати дітей. Життя продовжується, як би там не було. Тому я особисто преклоняю перед вами голову. І хочу сказати, що все те залежне від нас, від районної державної адміністрації, ми працювали і будемо працювати на те, щоб ви відчували себе комфортно і відчували нашу підтримку. Я вам всім дякую. Представник районної організації ветеранів Чорнобилю Валентина Григорівна Колісник в свою чергу висловила подяку районному керівництву за надану допомогу і проявлену увагу до ліквідаторів аварії. Шановне наше молоде покоління, шановна наша громада Миронівки і шановні ліквідатори, дозвольте мені від імені нашої великої громади чорнобильців, це окремий підрозділ жителів нашого району і міста, подякувати нашу районну державну адміністрацію в особі голови Чорногода Ігоря Івановича, заступника голови Жданова Костянтина Володимировича і мера міста Савенка за те, що вони приділили належну увагу і сприяли всьому тому, що ми можемо сьогодні бачити. Тому що дуже-дуже важко пробиваються всі оці питання. Але хочу сказати, наша організація, вона не дуже велика, але ми через що так воно? Ми добивалися, щоб отакий пам'ятний знак отримав кожен ліквідатор у нашому районі. Ви зрозумійте, що не в кожному районі так людей задали. Може там чимось, хтось десь краще, а хтось десь не так. Але ми хотіли як краще. І нам у цьому сприяла наша районна державна адміністрація на чолі з нашим головою і його заступником. Весь колектив і апарат державної адміністрації з належним таким добрим почуттям відносився до кожного з нас. Я дуже дякую за підтримку і бажаю, щоб вони ще довго працювали і допомагали нам у всіх тих справах, які ми тільки розпочинаємо. Бог хай допомагає всім, і нашим молодим, і вам, молодь дорога наша, ви сьогодні побачите, що таке страшна аварія, тому що ви тоді ще не були. І подякуємо Богу за сьогоднішній день, що ми живемо в країні, в прекрасній, який ім'я Україна. Єдине, що дуже нам болить, це ті події, які відбуваються на Сході. Ми хочемо миру, ми хочемо добра, ми хочемо радості. І коли це настане, тоді ми можемо з впевненістю сказати, що в нас усе добре. Давайте один одному скажемо ці слова. Не повинно таке повторюватися. Ні Чорнобиля, ні війни, хай вона закінчиться. А живімо в мірі, у добрі, повазі і взаємодопомозі. Благословимо усіх Бог. Всі присутні вшанували світлу пам'ять всіх, кого забрав страшний атом, хто відійшов у вічність, виконавши до кінця свій обов'язок людини і громадянина хвилиною мовчання. Ліквідатори страшної аварії Віра Павлівна Кваша, Іван Петрович Заболотній поділились страшними спогадами про ті дні. А протягом всього дійства на екрані змінювали один одного хронологічні кадри Чорнобильської катастрофи. Звучали пісні про вічну пам'ять, героїзм, людяність відважних ліквідаторів аварії. У виконанні вихованців і викладачів Миронівської школи мистецтв та хорової групи ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець». Далі в нашому віснику інформація від Управління Пенсійного фонду України в Миронівському районі. Вже майже 16 років Пенсійним фондом України здійснюється персоніфікований облік відомостей про застрахованих осіб. На кожну застраховану особу відкрито електронну персональну облікову картку з постійним номером, який відповідає ідентифікаційному номеру Державного реєстру фізичних осіб, платників податків та інших обов'язкових платежів.
У цій карті накопичуються відомості про особу за весь час її трудової діяльності, що необхідні для визначення розміру пенсії, тобто про стаж, суми заробітку та суми сплачених до пенсійного фонду внесків з усіх місць роботи громадянина. Людина протягом життя може працювати за сумісництвом, бути зареєстрованою як підприємець, отримувати допомогу по безробіттю чи по догляду за дитиною, змінювати місце роботи та проживання. Але коли досягне пенсійного віку, відомості для призначення пенсії будуть братися із Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Особам не потрібно збирати довідки по всій країні про свій заробіток. Доступ до цієї інформації обмежений, вона не підлягає розголошенню. Відомості з особової картки можуть надаватися тільки для призначення пенсії та на вимогу самих громадян, при яких вони зібрані. Для визначення розміру пенсії, починаючи з липня 2000 року, враховуються лише ті дані, що містяться в системі персоніфікованого обліку. Тому зрозуміло, якщо несумлінний роботодавець не надав відомості про свого працівника і не сплатив внески до пенсійного фонду, або людина працювала нелегально, без оформлення трудового договору та отримувала заробітну плату в конверті, то ніяких відомостей за цей період не буде обліковуватися. І відповідно цей період не зараховується до стажу при призначенні пенсії. Кожен громадянин може звернутися до органів пенсійного фонду за наявності паспорта та ідентифікаційного коду та дізнатися, які відомості про нього внесені до персонально-облікової картки та накопичені в системі персоніфікованого обліку. Сучасні інформаційні технології дають змогу можливість оперативного доступу до основних відомостей, що містяться у базі даних пенсійного фонду. З метою покращення якості та оперативності обслуговування громадян діє веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Для отримання доступу до електронних послуг потрібно попередньо зареєструватися в органах Пенсійного фонду та отримати персональний код. Кожна застрахована особа може отримувати інформацію про перелік страхувальників, які подавали щодо неї відомості в систему персоніфікації, суму заробітку, з якого сплачено страхові внески, кількість днів для стажу, відмітки про сплату єдиного внеску, відомості про спеціальний стаж. Маючи на руках такі дані, працівник зможе легко контролювати, як його роботодавець платить за нього єдиний внесок, і в разі необхідності звернутися до нього з претензіями. Пенсіонери ж мають можливість регулярно отримувати відомості з власної пенсійної справи про суму призначеної пенсії з урахуванням надбавок, підвищень, індексацій та інших доплат до пенсії. Такий спосіб отримання інформації не потребує особистого відвідування органів фонду, необхідно лише зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в мережі Інтернет. Минулої п'ятниці відбулась спартакіада до призивної молоді району. 22 квітня на базі спортивно-технічного клубу Товариства сприяння оборони України відбулась щорічна спартакіада до призивної молоді району, приурочена пам'яті загиблих воїнів АТО, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України, проявили героїзм у бойових діях під час проведення антитерористичної операції на сході України. До всіх присутніх звернулась з вітальним словом начальник відділу молоді і спорту Миронівської районної державної адміністрації Валентина Петрівна Глущак. Доброго дня, шановні учасники змагань. Вже в котрий рік поспіль ми проводимо цей чудовий захід спартакіаду до призовної молоді. Цього року вона присвячена у нас пам'яті загиблих воїнів, які віддали своє життя за незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Сьогоднішній захід покаже, наскільки ви підготовлені фізично, так як у цей нелегкий час для нашої держави, вона їй, як ніколи, необхідно сильні, мужні, фізично витривалі юнаки, патріоти держави. Саме вам невдовзі прийдеться прийняти цей виклик і гідно на нього відповісти. Тож усім вам бажаю успіху, удачі, нехай сьогодні переможе найсильніший і найумніший. З напутніми словами звернувся до юнаків і дівчат заступник військового комісара райвійськкомату Вадим Миколайович Фесенко. Вітаю вас з початком спартакіади. Хочу побажати всім наснаги, чесної боротьби, удачі. Так як присвячена наша спартакіада пам'яті воїнів загиблих АТО, я прошу хвилиною мовчання згадати цих хлопців Черненка Максима,
Слободяника Вадима, Яценка Юру, Михайлова Віталіка. Бережіть своїх дітей, пам'ятайте цих хлопців. Всі присутні вшанували пам'ять загиблих земляків хвилиною мовчання. Заступник голови районної організації Ради ветеранів Сергій Анатолійович Вожаков побажав успіху в змаганнях. Шановні учасники змагань, держава наша потребує нових зусиль для її встановлення, для її розвитку. І вам предстоит будувати цю державу в дальнейшем. Я вітаю вас з початком спартакіади. Бажаю от імені спілки воїнів-афганців, от імені Ради ветеранів, щоб ті результати, які ви тут покажете, дали вам толчок для дальнейшого розвитку. Успіхів вам! Звучить урочисто гімн України. І капітан команди переможниці минулорічної спартакіади Миронівського НВК Руслан Іванченко піднімає державний прапор, сповіщаючи про початок змагань. Головний суддя спартакіади, директор дитячої юнацької спортивної школи Ольга Михайлівна Марченко ознайомила учасників з порядком змагань і побажала удачі. Я вас також вітаю від дирекції дитячої юнацької спортивної школи, нашої спартакіади. Здоров'я, щастя вам, успіхів. Ну і переможе сильніший. Удачі вам. В змаганнях спартакіади взяли участь 13 збірних команд навчальних закладів Миронівщини. Миронівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3, Миронівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1, Миронівського НВК, Шандрівської ЗОШ перших-третіх ступенів, Центральненської ЗОШ перших-третіх ступенів, Карапишівської, Зеленківської, Опотіцької, Козинської, Пустовіцької, Піївської, Росавської та Маслівської загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів. Змагалися допризивники у 6 видах спорту. Біг на 60 метрів, підтягування на високій перекладині, метання гранати в ціль, стрільба з пневматичної зброї, надання першої медичної допомоги, саперна підготовка. За підсумками змагань у загальнокомандному заліку перше місце виборола команда учнів Миронівського НВК. Друге місце посіла команда Маслівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Та третє місце зайняла команда Росавської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. У особистому заліку з багатоборства кращі результати продемонстрували та зайняли місця по окремих видам спорту. Підтягування на перекладині. Іванчик Руслан. Миронівський НВК. Перше місце. Цюренко Віктор, Миронівська загальноосвітня школа номер 3, друге місце. Федоров Артем, Росавська загальноосвітня школа, третє місце. Біг 60 метрів. Черніков Олександр, Миронівська загальноосвітня школа номер 1, перше місце. Дорогань Антон, Миронівська загальноосвітня школа номер 3, друге місце. Величенко Андрій, Піївська загальноосвітня школа, третє місце. Метання гранати в ціль. Химорода Володимир, Пустовітівська загальноосвітня школа, перше місце. Горобець Андрій, Козинська загальноосвітня школа, друге місце. Мажуга Владислав, Миронівська загальноосвітня школа, номер 1, третє місце. Стрільба з пневматичної зброї. Сідор Сергій, Маслівська загальноосвітня школа, перше місце. Червінський Микола, Росавська загальноосвітня школа, друге місце. Ткаченко Денис, Маслівська загальноосвітня школа, перше місце. Ярко Юрій, Миронівська загальноосвітня школа, номер 3, друге місце. Серед дівчат – Дігтяренко Альбіна, Маслівська загальноосвітня школа, перше місце. Черевата Катерина, Миронівська загальноосвітня школа, номер 3, друге місце. Білошапка Дар'я, Шандрівська загальноосвітня школа, третє місце. Корольова Наталія, Миронівський НВК, третє місце. Саперна підготовка. Маслівська загальноосвітня школа, перше місце. Черніков Олександр, Миронівська загальноосвітня школа, номер 1, перше місце. Надання першої медичної допомоги. Святун Дарина, Миронівський НВК, перше місце. Кононенко Діана, Піївська загальноосвітня школа, друге місце. Мостіпан Марина, Росавська загальноосвітня школа, третє місце.
Переможці змагань отримали кубок перемоги, грамоти та цінні подарунки. Учасники змагань показали дуже хороші результати. Змагання спартакіади стали добрим екзаменом з фізичної підготовки нашої молоді до служби в лавах Збройних сил України. «22 квітня пройшов звітний концерт хореографічного відділення Миронівської школи мистецтв. 22 квітня справжнє сузір'я талантів засяяло у районному будинку культури під час звітного концерту хореографічного відділення Миронівської школи мистецтв. Звітний концерт вкотре продемонстрував, що школа мистецтв була і залишається невичерпним джерелом творчості, таланту і натхнення. Старт концерту хореографічного відділення було дано композицією «Єднаймося» у виконанні учнів 3-х, 4-х і 6-х класів, керівник Валентина Григорівна Гонтарєва. Продовжила змістовну програму полька першокласників, керівник Антоніна Олексіївна Скопець. Гарячими оплесками підтримували присутні у просторі залі районного будинку культури виконання учнями 3-го класу запального джайву під назвою «Дитячий сміх», керівник Світлана Антонівна Пустовіт. Під час звітного концерту глядачам було представлено все розмаїття танцювальних жанрів – від народного до сучасного і класики. Веселі й запальні танці змінювались яскравими хореографічними картинками. Свято мистецтва, яке подарували вихованці школи, прийшло ніби на одному диханні і на досить майстерному рівні. На думку глядачів, 2 години концерту настільки зачарували їх, що цей час пройшов непомітно. Безперечно, цей звіт – це наслідок копіткої праці всіх учнів і викладачів хореографії, а насамперед директора Миронівської школи мистецтв Ірини Михайлівни Харченко, яка на завершення свята виконала пісню про Україну і подякувала всім за прекрасний концерт. Я впевнена, що всі, хто були присутні сьогодні у цьому прекрасному, теплому, затишному, відремонтованому залі, отримали повне задоволення. Бо сьогодні звітували учні хореографічного відділення Миронівської школи мистецтв. Я вас всім вітаю. Я вітаю всіх батьків, які прийшли сюди. Я хочу подякувати вам за те, що ви наші батьки, нашої школи, за те, що ви завжди всі наші починання підтримуєте. І хочу висловити слова подяки. Перш за все і нашій адміністрації, голові нашої адміністрації Чорногоду Ігорю Івановичу за матеріальну підтримку. Подякувати вам, батьки, тому що ви завжди теж морально це, звичайно, зрозуміло, але і матеріально підтримуєте вам, нас. Велика вам вдячність. Спасибі за те, що ви є, спасибі вам за цих прекрасних дітей і всіх нас із святом танців. А зараз до вашої уваги новини спортивного життя району. Минулої суботи, 23 квітня, на центральному стадіоні міста відбувся календарний матч першості Київської області вищої ліги з футболу між командами «Зоря Владиславка» та «Руфика Київ». Впродовж першого тайму наші футболісти мали перевагу. Але нападникам бракувало точних завершальних ударів. І все ж настирливість владиславчан увінчалась успіхом під кінець першої половини зустрічі. На 36-й хвилині Анатолій Сошенський забив гол у ворота суперників. З рахунком 1-0 футболісти пішли на перерву. А ось у другому таймі «Зоря» хоч і домінувала на футбольному полі, час від часу віддавала ініціативу суперникам. І ті не забарились з відповіддю. На 81-й хвилині матчу потужним ударом стандарту із далекої відстані Олександр Довгий послав м'яч мимо голкіпера у сітку наших воріт. Отож, у підсумку 1-1. Це вже третя нічия в активі «Зорі» при одній перемозі. 29 квітня «Зоря» зіграє у Броварах, а 2 травня прийматиме вдома «Рубін» села Пісківка. І на закінчення прогноз погоди від миронівських синоптиків.
28-29 квітня мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура вночі 2-7 тепла, а 28 квітня на ґрунті місцями заморозки від 0 до 3, а вдень 15-20 градусів тепла. 30 квітня без опадів, температура вночі 4-9 тепла, вдень 13-18. 1 травня короткочасні дощі, місцями грози, температура вночі 6-11, тепла, вдень 13-18. Тож, хай Миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника Миронівщина. Будьте здорові і всього вам найкращого!